минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист. Пане президенте, я рада, що приділили час для інтерв'ю телеканалу ICTV. Ви під час виступу на зустрічі ЄС зазначили, що необхідні сильніші санкції проти Росії. На вашу думку, що заважає Європейському Союзу запровадити повне торгове ембарго на постачання російських енергоресурсів? Дякую, що запросили. У вас гарне місто і чудові люди. Ви праві. Деякі країни все ще залежать від російських енергоресурсів, газу та палива. Ми сусіди з Росією і раніше дуже сильно залежали від її ресурсів. Тому нам вже легше говорити про санкції. І ми дійсно працюємо над обмеженнями. Звичайно, санкції ніколи не діють на всі 100%. Але ми хочемо зробити обмеження ефективними, принаймні на 80% чи 90%. І ми можемо і будемо переконувати інші країни в тому, що санкції важливі для завершення цієї війни в Україні. Чи відчуваєте ви екзистенційну відповідальність за успіх України у цій війні, який гарантуватиме мирне життя в Естонії? Чи вірять естонці, що гарантій, наданих статтею 5 НАТО, достатньо? Чи для забезпечення спокою вашої країни треба, щоб Росія однозначно зазнала поразки в Україні? Очевидно, ми не хочемо перевіряти п'яту статтю. Саме тому суттєво витрачаємось на наш оборонний сектор. Зараз ми віддаємо майже 3,5% від ВВП на оборонку. З одного боку, так, ми члени НАТО. Це оборонна організація. Вона має свої зобов'язання. Але ми також вкладаємо власні кошти і маємо друзів, з якими можна спільно захищатися і на яких можна покладатися. Тож ми робимо все можливе, щоб захистити себе і триматися якомога далі від Росії. Здається, що Україна застрягла між червоними лініями. Багато країн висувають свої обмеження та стоп-лінії, які нам не можна перетинати заради своєї ж безпеки. Як Україна має себе захищати, якщо не дають дозвіл на використання далекобійної зброї? Як здолати ці перешкоди? Як казав колишній прем'єр-міністр Франції, це була довга дорога від самого початку до сьогодні, коли ми не надавали винищувачі, а потім надали. Так, все це триває довго, згоден, але ми зробили багато і можемо зробити ще більше. Це вже наша відповідальність, і ми не припинимо допомагати вам, бо всі мають розуміти, що війна в Україні загрожує усім, і вся західна цивілізація під ризиком нападу Росії, тому маємо працювати колективно і разом. У вас є значна російськомовна меншина та регіони із сконцентрованим російським населенням. Враховуючи це та розуміючи стратегію Росії на гіркому прикладі України, які уроки ви винесли для себе і як плануєте протидіяти потенційним загрозам з боку Москви? Що стосується російськомовних меншин в Естонії, ви бачите самі, як меншини в Україні борються і продовжують боротися проти Росії. Це означає, що вони 100% вже українці, незалежно від того, якою мовою вони говорять. Меншини в Естонії дуже різноманітні. Є старші люди, які справді дивляться російське телебачення і слухають Путіна, але є молодше покоління, яке має кардинально інші погляди. Чи вважаєте ви, що Захід та країни НАТО повністю усвідомлюють російську загрозу? Скажімо так, як ваша країна? Думаю, люди вже розуміють всю серйозність ситуації. Не лише сусідні з Росією України. Завжди кажу, це не Естонія межує з Росією, а Європейський Союз та його країни. Тому вирішення проблем в наших руках – це не лише проблема Естонії.
Але до яких ще політичних кроків можуть вдатися інші країни, не лише Естонія, Латвія, Литва чи Польща, які відчувають загрозу від Росії гостріше? Звучить багато слів, але що світ планує робити надалі? Чи достатньо ми робимо? Ми ніколи не робимо достатньо, але можемо пояснити, що точно робимо. Ми пояснюємо світу, в чому полягає загроза Москви, і ми це робили давно, і маємо бути готові до будь-яких кроків з боку росіян. Хороший приклад з минулого. У 1918-20 роках Естонія перемогла Росію і уклала мирну угоду. Але що сталося? Вони почали повстання через 4-5 років, а у 1939 чи 40-му роках окупували країну. Це означає, що навіть з мирною угодою потрібно бути готовими до наступної атаки. І Росія це обов'язково зробить. Історія нас цьому навчила. Чи готова Естонія? Так, ми підготовлені. Естонія відома як технологічний лідер в Європі. Чи має уряд вашої країни стратегію використати свої цифрові прориви для оборонного сектору? Які розробки ведуться зараз для максимізації цифрових можливостей? І як ці інструменти можуть допомогти Україні? Насамперед, у нас була кібератака в 2007 році. Тепер ми здатні боротися з кібератаками, і ми допомагали іншим країнам, зокрема й Україні. Україна тепер чудово справляється. Ми також розвиваємо військову індустрію, створюємо дрони, використовуючи IT-технології. Це частина нашого повсякдення і оборони. Чи є запит від українського уряду на допомогу в цьому? Ми надаємо певну допомогу Україні, але не можу розповісти подробиці. Чи вважаєте ви, що російський флот у Балтійському морі можна вважати нейтралізованим на цей момент? Це гіпотетичне питання. Ми робимо все, щоб захистити себе, зокрема і від флоту Росії у Балтійському морі. Чи згодні ви, що політика ЄС щодо Росії все ж таки занадто обережна, і це створює ризик для безпеки Європи в майбутньому? Саме тому Естонія та деякі інші країни переконують решту європейських держав, що Україні потрібні боєприпаси і решта зброї. Ми самі не можемо їх надати, але можемо переконати більші країни допомогти. І додаткове запитання. Ваша думка щодо перспективи Камали Гарріс стати першою жінкою президентом у США? Хто б не став президентом у США, трансатлантичний зв'язок є надзвичайно важливим. Незалежно від того, хто буде президентом – Трамп, Гарріс чи хтось інший. Наше завдання – підтримувати цей зв'язок. Дякую за ваш час. Дякую.